Вже традиційною стала зустріч вірян, представників різних конфесій на площі Перемоги задля спільної молитви до Бога, аби він захистив український народ та подарував довгоочікуваний мир на нашій землі. Настав той час, коли ми знову можемо зібратись разом і славити нашого Господа, вклонятися йому і словом, і молитвою, перебуваючи в його присутності. Молились за припинення вогню, за перемогу та за здоров'я і спасіння життів наших мужніх воїнів. І нині велику почуй наші мови тобі, міцні сили твої побожні народних українців, господи наші справи, принош славу нашу на перемогу і над ворогами нашими. Міцнися могутньою твоєю правицею, державу нашу європейську Україну. Береги дійсно нашу, поки англо твого. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Ми молимось і віримо, що увесь цей жах невдовзі закінчиться. Ми відбудуємо нашу країну і зробимо все, щоб ми та наші нащадки жили у мирній та процвітаючій державі. Нехай в Україні буде достатньо засобів та захисту наших територій. Нехай жодна зброя ворога не буде та що зроблена проти нас, не буде мати успіху. Підкріпи бойовий дух наших воїнів-українців і посили страх у серцях наших ворогів. Хто пішов на нас зі зброєю одним шляхом, нехай тікає сьома шляхами. І нехай буде тобі слава за нашу перемогу. Бо твоє є царство і сила, і слава на віки віків. Амінь. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.